Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі тема сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Говоримо сьогодні про таке. У хмельницьких загальноосвітніх школах у рази зросла вартість груп продовженого дня. Місто сплачує лише за дітей, які з малозабезпечених сімей. За інших оплачують ці послуги батьки. І останніх ця ситуація обурює. Отож, скільки насправді сьогодні коштує група продовженого дня, розбираємося сьогодні. І в нашій студії представляю вам гостей. Світлана Губай, заступник директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Здравствуйте. Валентина Блажієвська, заступник начальника управління Департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА. А також у нас в гостях сьогодні Ольга Яневич-Федишина, голова громадської організації «Батьківська ініціатива міста Хмельницького». Доброго дня. І Євген Білоусов, юрист. Добрий вечір. Отож, перше питання я адресую до вас, пані Ольго. Скажіть, будь ласка, все ж таки, яка різниця між вартістю послуг у минулому році і цього року? Різниця суттєва, тому що різниця вдвічі зросла вартість. В сумах це на сьогоднішній день я виплачую, наприклад, 450 гривень. А минулого плюс року? Харчування. Ну, а в минулому році це було і 170, і 200 гривень. Тобто в два рази вдвічі. А чому хмельничани мають сплачувати так дорого за цю послугу, прокоментував нам Роман Миколаєв, директор департаменту освіти міста. Давайте подивимося сюжет. Я не буду повторювати з приводу зростання мінімальної зарплатні, це все відомо. ГПД – це 9-й тарифний розряд, це найменша зарплатня педагогічна, яка може бути. Це додаткова освітня послуга, вона є платною. І в цю плату закладається все – від зарплати до витрачання електроенергії. Це теж саме є і в садочках. Щодо того, чому різна ця сума. Різна вона від того, що різні педагоги здійснюють освітню послугу. Тобто це залежить від стажу роботи, від наявності звання в педагога. Тобто тарифікація відбувається по-різному, залежить від того, яка саме людина надає послугу. Є ще такий момент, який впливає безпосередньо на високу вартість групи продовженого дня, хоча правильно називати додаткову освітню послугу, тому що ГПД може надавати стільки малозахищеним категоріям, пільговим категоріям. Це малокомплектність цих груп. Чому ми не можемо прорахувати і виділити 100% витрату на всіх бажаючих, оскільки ми не можемо передбачити, хто з батьків напише заяву. У нас, припустимо, 3800 дітей в перших класах цьогоріч прийшли. Ми ще досі не знаємо, скільки батьків напишуть заяви, тому що вони мають право це робити протягом всього вересня. По пільговиках ми можемо, тому що ці діти обраховані. Тобто є в нас чітка кількість визначена, їх нам надає служба у справах неповнолітніх, інші організації, самі школи. Тому тут не проблема закласти ці кошти. Вони прогнозовані, вони зрозумілі. Ну, можливо, десь дитина переїжджає з іншого міста, тобто це не є така проблема. Ці кошти також можна віднайти на кожній фінансовій сесії. Але передбачити на всіх ми не маємо змоги, тому що ми не можемо передбачити, яка кількість батьків захочуть отримати цю послугу. Уявити, що це 100% надати, цього бюджет не витримає жодного міста. Продовжуємо нашу тему. Хочу нагадати телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тому свої питання до наших гостей ви можете ставити за телефонами, які бачите на екранах, а також у соцмережах, зокрема на сторінці Facebook. Дивіться там прямий ефір і ставте свої питання. Пані Світлано, наступне в мене питання до вас. Серед тих моментів, які тільки що ми почули від Романа Миколаєва, скажіть, чи дійсно так важко облікувати дітей? І від чого залежить вартість ще? І чому так суттєво цього року вона зросла? Залежить вартість від категорії вчителя чи вихователя, так? Залежить від того, скільки дітей відвідує цю групу продовженого дня. Також, неправильно сказала, додаткову освітню послугу, так? І скільки часу триває надання додаткової освітньої послуги. Тобто, чи до 15-ї години, чи до 16-ї, чи до 18-ї години. Суттєво збільшилася, тому що
Ми приводимо свою діяльність у відповідність до чинного законодавства. Групи продовженого дня в нас є, також працюють вони. А для інших дітей організували додаткові освітні послуги. Вони є платні. Групи продовженого дня? Так, групи продовженого дня в нас в місті є. Їх функціонує 75 у різних навчальних закладах, і вони охоплюють таким навчанням 2298 дітей. Це діти з малозабезпечених сімей, пільгових категорій? Соціально незахищених категорій. Дякую. Пане Євген, у вас є питання з цього приводу? У мене є питання, але я спочатку хотів би доповнити виступ директора департаменту. От. Якщо він каже, що йому дуже важко порахувати, то треба відкрити звичайний нормативний документ, який називається «Положення про групу продовженого дня, затвердженого постановою Кабміну». Ми будуємо правову державу, а тому для нас постанова Кабміну – це є документ, який ми повинні виконувати, тим більше, якщо ми є службовцями місцевого самоврядування. Я хочу звернути увагу, що відповідно до пункту 12 цього положення, тут чітко записано, заяви про зарахування учнів до групи продовженого дня приймаються до початку кожного навчального року і до 5 вересня. До 5 вересня у департамент освіти чи навчальний заклад повинні були зібрати заяви, а потім взяти звичайним шляхом і порахувати, скільки у вас є заяв. От скільки є заяв, стільки буде дітей. Все, не потрібно нічого. Тобто станом на 5 вересня, станом на день, коли ви закриваєте тарифікацію вчителям, ви повинні були вже знати. Зрозуміли вашу репліку, пане Євген. На це питання нам також дав відповідь міський голова. Давайте почуємо, як він прокоментував цю ситуацію. Ми не можемо визначити, яка є повна кількість дітей для групи продовженого дня. І тут і фінансування 100% просто неможливо. Прорахувати неможливо. Неможливо. Можна прорахувати всі перші і четверті класи, витрачати, закладати на це кошти, а бабуся буде забирати дитину в 2 години дня, а на це будуть закладатися кошти. І бюджет просто може такі збитки отримувати, що кількості прорахувати просто неможливо. Розумієте, вчитель буде отримувати, наприклад, да, на групу продовженого дня з розрахунку заяви, які написали, там де 3 дитини ходити, наприклад. Це буде неефективне використання бюджетних коштів. Також свою думку з цього приводу висловили і директори шкіл, які говорять про те, що груп продовженого дня в школах немає. Прошу показати цей сюжет, і ми продовжимо нашу дискусію. Такого поняття, як комерційна група продовженого дня, зараз не існує. Є група по наданню додаткових освітніх послуг, які визначені. Є перелік освітніх послуг, що може надавати навчальний заклад. Таких груп, які створені по заявах батьків, у нас 5 працює в початковій школі. Від 340 до 350. Ось в такому діапазоні. Це не враховуючи харчування. Харчування складає в цій комерційній групі по наданню платних послуг 13 гривень за обід з кожної дитини. Ми надаємо додаткові освітні послуги. Сьогодні група продовженого дня, надається дітям та їх батькам додаткові освітні послуги. З приводу цього створюється кошторис бухгалтером за заявами батьків і надаються ці послуги. Відповідно, є вони там до певної години, до 3 годин, і є одна комерційна до 6 години вечора. В одній цій комерційній групі 39 дітей, ось, і плата становить там 270 гривень. В цих, що до 3-ї години, плата різна, тому що в залежності від дітей. Скільки кількості дітей? Сьогодні їх є створено 7. Скажіть, будь ласка, від і до, ну, вартість, каже, різна плата? Плата від 270 гривень до 450. Ось така плата. У нас немає групи продовженого дня. У нас в закладі групи продовженого дня немає. У нас надаються додаткові освітні послуги. Додатковими освітніми послугами можуть бути гуртки, факультативи. Консультації, дитина... правильно. А що не дається консультація? Дитині розказується то матеріал, якщо він не засвоїть, значить вона є консультація. Це додаткова освітня послуга. Чому ні?
Пані Валентина, пані Світлана, хочеться розібрати зараз в цій ситуації. Скажіть, то в нас все ж таки є групи продовженого дня для дітей? Чи в нас надаються все ж таки освітні послуги? Давайте зараз є, конкретно розберемо. Є і групи продовженого дня, і додаткові освітні послуги, які є платними для батьків. Для кого є групи продовженого дня? Групи продовженого дня в основному функціонують для дітей соціально незахищених категорій. Скажіть, пане Євген, групи продовженого дня по закону мають функціонувати тільки для соціально незахищених дітей чи для всіх? Значить, законодавець взагалі не робить, коли він затверджувалось положення, він не робить різниці між дитиною з звичайної сім'ї і між дітьми з, скажімо, соціально-незахищених. Да. Значить, він не робить просто тут, в законі, от я в положенні записано. Пункт третій, я просто хочу його зацитувати. Група продовженого дня загальноосвітнього навчального закладу державної та комунальної форми власності функціонує за рахунок коштів відповідних бюджетів. І я хочу сказати, то, що каже міський голова, то воно зовсім не стикується з реальним обставинами справи. Чому? Значить, на сьогоднішній день освіта фінансується за рахунок державної субвенції. Є окрема субвенція, причому закон про цю субвенцію передбачає, що кошти, які не були витрачені в цьому році, вони не списуються, а вони переносяться на наступний рік. Тобто, якщо у нас, як каже міський голова, хтось не пішов, то ці кошти перейдуть на наступний рік. Тобто вони є. Крім того, в цьому році у нас всі побезбори, які в нас були, вони всі залишились в місті. Тобто у нас є гроші. Але якщо придбати, скажімо, за 45 мільйонів приборочну машину, це одне, а у нас є майбутнє. Але я ще хочу зауважити. От. Я хочу зауважити про те, що, по-перше, є типовий штатний розпис навчального закладу. От. Там є єдина посада вихователя – це вихователь групи продовженого дня з навантаженням 30 годин на тиждень, 30 годин на тиждень і роботою 6 годин в день. Тобто вихователь групи продовженого дня. Положенням про… Я вас зрозуміла, пане. Да, передбачено теж вихователя. Пані Валентина, так, хочу передати вам слово. Ну, прошу, хочу зауважити дійсно, що відповідно до чинного законодавства до сьогоднішнього дня закону про освіту, про загальну середню освіту, положення про загальноосвітній навчальний заклад і положення про групу продовженого дня. Групи продовженого дня в загальноосвітніх навчальних закладах мають функціонувати відповідно до потреби і за місцеві кошти. Тому поняття освітньої субвенції, то зовсім не кошти ці не можуть бути на групи продовженого дня. Це тільки за місцеві бюджети. У бюджеті 2017 року міста Хмельницького не передбачені були кошти повністю на групи продовженого дня, які були. Вони були в основному передбачені за попереднім навчальним роком, які були сформовані на 16-17 навчальний рік. Яка кількість? І тому формувався бюджет у грудні чи листопаді 2016 року, зрозуміло, на ту кількість виходила, яка по потребі. До кінця 2016-2017 року у загальноосвітніх навчальних закладах міста Хмельницького функціонували групи продовженого дня на платній основі, що було порушенням чинного законодавства. І тому було зауваження Державної інспекції, що відповідно до переліку платних послуг групи продовженого дня не є, вони можуть бути на платній основі, відповідно до положення про групу продовженого дня, так як я зауважив Євгеній Федорович. Тому місто Хмельницький, враховуючи зауваження, не мали права з 1 вересня сформувати групи продовженого дня на платній основі. Тому керівники навчальних закладів, користуючись платними послами і потребами батьків, вийшли з пропозицією, що скільки дали груп продовженого дня на бюджетні, вони забезпечили в більшості соціально незахищені категорії, а ті, які були прохання, вони запропонували батькам на платній основі додаткові освітні послуги. Це платні послуги, які можуть надаватися у вигляді консультації, у вигляді факультативу, у вигляді гуртка, але це надаються послуги, які
понад державні стандарти і навчальні плани. І чому вийшлася різниця у оплаті саме? Найбільше, в чому проблема? Якщо у вчителя ставка 18 годин, то у вихователя 30 годин. Якщо порахувати 30 годин ставку і 18, це майже в два рази більше годин. Якщо дали по кількості годин і вчителю як факультатив, він рахується з 18 годин ставки. А як вихователю було б рахувалося по 30 годин. От і ріст найперше створився таким чином, тому що ставка майже у два рази більше. От тому і виникли проблеми. Крім того, дуже велике значення мають наповнюваність груп продовженого дня. Яка кількість дітей? Чим більша кількість дітей, зрозуміло, буде менша оплата праці і педагогічного працівника, і за комунальні, і батьків будуть менше платити. Тому якраз ми чули, от, коли репортаж у нас був, то ми бачили, що один керівник говорив про те, що там, де 39 учнів, хоча також є порушенням і в певній мірі санітарний облад, хочу вказати, в межах 30 учнів має бути, то зрозуміло, що ці учні, тут менша плата. Там, де вийшли на до 20, 15, 10, вона буде в два рази більшою. Тому, виходить, у нас така різниця. Я правильно зрозуміла, що ми на даний момент в загальноосвітніх школах, в принципі, не може бути бюджетних груп для звичайних дітей. Платних груп продовжених. Безкоштовні. Безкоштовні групи продовженого дня можуть бути, але мають бути виділені кошти з місцевого бюджету. А вони були не закладені? Вони були на 17-й бюджетний рік. Ну, 75 закладені. Ті були, вони були закладені відповідно до того року, які вони були. Я і тому навіть трошки більше. Я вас зрозуміла, дякую. Можна запитання? Зараз на хвилину я хочу ще повідомити, що в нас на телефонному зв'язку буде Василь Сидор, міський голова міста Славути. Він розкаже ситуацію, яка по області, а поки ми очікуємо. Прошу, пане Євген. У мене буде до Валентини Миколаївни питання. От прокоментуйте, будь ласка, 14-й пункт режим роботи групи продовженого дня. Значить, там передбачається проведення, і я вам просто зачитую, занять у гуртках екскурсій. Крім того, що група продовженого дня функціонує, у неї є затверджений режим, яка має 6 годин робочий день щоденно, а 30 годин на тиждень, то і в режим роботи, під час роботи групи продовженого дня можуть функціонувати гуртки, факультативи, але і вони можуть бути і на платній основі, тому що не всі діти йдуть на гуртки і не всі діти йдуть на факультативи. Тому це питання також і в інших органах місцевого самоврядування вирішено таким чином. Формується група продовженого дня. Хто бажає йти на факультатив на гурток, певний період він йде відповідно до графіка, який є. Потім повертається дитина і в межах 6 годин може продовжувати далі працювати у групі продовженого дня. Може бути і гурток не обов'язково на платній основі чи факультатив. Він може бути і за місцеві кошти, і за державні кошти, якщо він закладений відповідно до навчальних планів, навчальних програм. І також учень може відвідувати і безкоштовно. Тут пішли просто на зустріч батькам з тією метою, щоб могти забезпечити дітям перебування у школі десь на якийсь певний період, тому що ситуація, коштів немає і батьки погодилися на таку ситуацію. А можна до вас питання? Скажіть, будь ласка, я вибачаюсь, у вересні цього року, 20 вересня, було засідання сесії Хмельницької міської ради. От, про уточнення бюджету. Значить, то ви ставили перед міською радою про уточнення бюджету з урахуванням груп продовженого дня, чи ні? А якщо не ставили, то чому? Сесія про уточнення бюджету буде в жовтні. Вересні не було, так. То ви звернулись туди про уточнення? Ми звертаємося для того, щоб на наступний рік відкрити на 40 груп більше. Я вибачаюся, але уточнення, наскільки я знаю, закон про місцеве самоврядування, уточнення бюджету, воно відбувається один раз в квартал, от, і це уточнення на четвертий квартал. Ми плануємо
то ви не передбачаєте на четвертий квартал уточнити бюджет, щоб можна було функціонували бюджетні групи продовженого дня. Я думаю, що я теж трошки прокоментую це. Я думаю, що десь може і буде розглядатися питання щодо уточнення бюджету і, можливо, в групах продовженого дня, де будуть більш ширше. Але це треба дійсно дивитися на бюджет і попередньо треба було прорахувати. Але хочу сказати таку позитивну новину, що підписаний закон президентом України про освіту і розділ 12 «Прикінцеві положення» нам дозволяє про те, що пункт 14, про те, що можуть функціонувати групи продовженого дня за місцеві кошти із інших джерел не заборонені. Тому це буде перше питання розглядатися вже у жовтні місяці. І друге, можуть функціонувати, надаватися додаткові освітні послуги, які є згідно переліку затвердженого Кабінетом Міністрів, а також засновник може визначати інші платні послуги рішенням своїм. Тому я так думаю, що якраз от користуючись сьогодні нагодою, ми будемо мати можливість спільно із містом попрацювати над зазначеним питанням. Закон вступає в дію з сьогоднішнього числа і протягом до сесії дійсно визначити, яким чином буде формування груп продовженого дня у місті Хмельницькому. Ну, я просто хочу... Я переб'ю, пане Євген, ми продовжимо нашу дискусію. У нас просто на зв'язку є пан Василь Сидор, давайте його почуємо. Доброго дня, пане Василь, ви в ефірі. Ви нас чуєте? Доброго дня. Доброго дня. Хотіли б з'ясувати, яка ситуація у Славуті. Чи функціонують у вас безкоштовні групи продовженого дня у школах? У Славуті працює на сьогоднішній день 14 груп продовженого дня. Задіяно біля 60% діток. Батьків немає і... Це є, на мій погляд, дуже позитивно, тому ми будемо підтримувати ці ініціативи, всі я дякую і розвивати їх. Скажіть, а як вдалося вам зробити ці групи безкоштовні? Як ви обліковуєте діток, які до вас ходять? І скільки триває сама група? Це ж дуже невеликий відсоток. Вибачте, будь ласка, бо я в телефоні, тому дуже, якщо можете повторіть, будь ласка, я дуже перепрошую. Я питаю, як вам вдалося врегулювати цю ситуацію і скільки з якого терміну, з якої години до якої діти знаходяться на групах продовженого дня і як ви їх обліковуєте? Як ви закладали гроші в бюджет? Чи ви окремо підписували заяви? Чи ви комунікували з батьками? Як ви їх організували безкоштовно? Дякую. 5 років назад це була пропозиція, значить, закладів у нас 5-ї школи, гімназії. Ми започаткували це з погодженням обласним управлінням освіти. Провели ми загальні збори з батьками, вони підтримали. На сьогоднішній день це проводиться безкоштовно для батьків. Заняття продовжується з 12 до 18 години з обідньою перервою. Але є факультативи, є гуртки, є секції, де дітки можуть займатися. Але я розумію, що ваша передача проходить напередодні дня професійного вчителя. Тому дозвольте щиро привітати в першу чергу самих професійних і самих перспективних вчителів. Це вчителів Славутчини, Славути. Але не буду скривати, що я дуже поважаю і дуже люблю вчителів Шепетовки, вони активні. І хочу слова великої поваги передати управлінню освіти в особі керівника Олега Івановича і всіх працівників. Вони дійсно професійні, вони нам дуже допомагають. Я дуже до них прислуховуюся і максимально стараємося їхніми користуватися рекомендаціями. У студії. А нашим телеглядачам я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас є питання до наших сьогоднішніх гостей, телефонуйте, номера бачите на екранах ваших телевізорів. Отож, пані Валентина, прокоментуйте, будь ласка, як так Славута гарно організувала групи продовженого дня? Да, я хочу сказати, що дійсно, якби почули, що Славута також 14 груп продовженого дня, це не повне забезпечення, 100% відповідно до того, що є у їх для дітей. Тому були...
70% в них забезпечено. 70%. І не тільки в Славуті, є і в інших містах, де дійсно забезпечення йде 60-70-50%. І в районних центрах, і в об'єднаних територіальних громадах, особливо там, де йдуть опорні школи, базові школи, де організовано підвезення. Але багато груп продовженого дня функціонує з неповним робочим днем. Тобто не 6 годин, 2-3, максимум 4 години. Тому що йде ще підвезення, тому не обов'язково організовувати повну групу продовженого дня. Що і також в місті Хмельницькому на платній основі. Бюджет міста Хмельницького не передбачає. І тому, оскільки не було запитів і була можливість організувати платну послугу як групу продовженого дня, що також було, я вказувала, вже неправомірне, от тому і вийшла така ситуація протягом цього місяця. Я думаю, що у жовтні місяці повністю спільно із департаментом освіти і науки міста Хмельницького ми попрацюємо. Відповідно до чинного законодавства буде все врегульовано. Тобто головна наша проблема зараз – це те, що гроші не були закладені у бюджет. Зрозуміло, обов'язково мають бути кошти. Дякую, пані Валентина. У нас є школа, в якій заклали у бюджет ці гроші. Хочу зараз, щоб ми подивились сюжет. Давайте. Безкоштовні групи продовженого дня у Хмельницькому таки існують. Принаймні, так стверджують у тутешній загальноосвітній школі номер 4. Як бонус, у закладі ще й безкоштовні обіди. У нашій школі запрацював клас з науково-педагогічним проектом «Інтелект України». І згідно вимог, які висуваються цим проектом, діти повинні знаходитися у школі повного дня. І до нашого штатного розпису була внесена ще одна штатна одиниця вихователя групи продовженого дня. Поряд із групою продовженого дня, яка працює за в класі «Інтелект України», також працює ще одна бюджетна група в школі. Звичайно, туди потрапляють дітки, які мають певні соціальні пільги. Поки матеріал готувався до ефіру, нам стало відомо, що батьки Хмельницького НВК номер 9 таки добилися права на безкоштовне відвідування групи продовженого дня. А от представники батьківської ініціативи міста Хмельницького подали заяву до поліції. Отож, одразу передаю слово пані Ольго вам. Ви в нас ініціатива міста. Прошу. Так, хочу довести до відома хмельничанам, батькам та й усім небайдужим. Значить, з 20 по 24 березня цього року місто освіту Хмельницького перевіряла Державна інспекція навчальних закладів. Я маю на руках оригінал довідки. Довідка з зауваженнями на 16 листочків А4. Про роботу. Ну, перше зауваження, з чого розпочалося, я зачитаю перше, а потім перейду до продльонки. Значить, з 1 березня 2016 року департамент очолює Миколаєм Роман Дмитрович. Вища педагогічна освіта, стаж педагогічної роботи 1 рік 10 місяців. Державної служби 1 рік 11 місяців. Водночас у пункті 5.2 методичних рекомендацій з розроблення положення про структурний підрозділ освіти і науки, молоді та спорту місцевої державної адміністрації, затверджених наказом Мінмолодь спорту від 21.11.12 року номер 13.08, керівник, начальник, директор згаданого вищого структурного підрозділу повинен мати вищу освіту відповідного професійного спрямування за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістра або спеціаліста, стаж роботи за фахом у державній службі на керівних посадах не менше 5 років. Це пишуть зауваження, суттєве зауваження, вважаю, для освіти міста мати такого очільника, який не відповідає вимогам. І також в цій довідці зазначено, 16 листочків зауважень, ну, що стосується ГПД. Разом з тим, у ході вивчення виявлено ряд порушень вимог законодавства щодо надання навчальними закладами платних освітніх послуг, зокрема в частині організації груп продовженого дня, далі ГПД, на комерційній основі. Так, положенням про групу продовженого дня загальноосвітнього навчального закладу, затвердженого постановою Кабінету міністрів України 5 жовтня 2009 року, номер 1121, передбачено, що ГПД, ЗНЗ, державної та комунальної форми власності, функціонує за рахунок коштів відповідних бюджетів. Під час організації навчально-виховного процесу ГПД, ЗНЗ, державної та комунальної форми власності може надавати платні освітні послуги на договірній основі згідно з переліком платних послуг, затверджених постановою Кабінету міністрів України від 20 січня 1997 року номер 38.
Проте постанова Кабінету міністрів України від 20 січня 1997 року номер 38 про затвердження переліку платних послуг, які можуть надаватися державними навчальними закладами, втратила чинність на підставі постанови Кабінету міністрів від 27 серпня 2010 року номер 796, якою не передбачено надання платної послуги у виді функціонування чи організації ГПД. Ось такі серйозні зауваження були надані Департаменту освіти міської ради Хмельницької ще в березні місяці цього року. І скажіть, будь ласка, як після такого не зачухатись десь, не подумати про зловживання, про стягнення коштів з батьків і не закласти ці кошти в бюджет? От. У мене є довідки, відповіді з фінуправління за минулий рік, де зазначено, в 16-17 навчального року було виділено 2 мільйона 550 700 тисяч гривень. Разом з тим є ще один відповідний інформаційний запит. Скільки було груп подовженого дня? 56 бюджетних та 180 груп за 7 за батьківську плату. Додати 56 плюс 187 і помножити, як говорить наш міський голова, на 9,5 тисяч гривень на місяць обходиться ГПД, виходить 2 мільйона 300. А виділили 2 мільйона 500. Про що ми говоримо? Про яку нестачу коштів ми говоримо? Я щось не розумію. Поясніть. От відповіді фінуправління, розпорядника коштів. Я, по-перше, відповіді не бачила, але дійсно в бюджеті не були передбачені кошти на 17-й рік на групи продовженого дня. Це перше. Якщо є загальна сума 2 мільйона, то це не означає, що це всі кошти тільки були передбачені на групи продовження. Я зазначала суто питання по ГПД. Мене інше питання не цікавило. Ні, на фінансування 2 мільйона 500, так, на групи продовженого дня. Прорахунок, щоб провести, зрозуміло, ми візьмемо і подивимося цей прорахунок. Але ніяких коштів ніде лишні, якщо вони не використані, їх ніхто не може десь на щось інше передбачити, якщо вони дійсно передбачені на групи продовженого дня. Тому якщо це бюджетні кошти, місцеві бюджету, значить, якщо вони передбачені, значить вони будуть і використані на групи продовженого дня. Якщо їх використали замість 50, 75 груп продовженого дня цього року відкрили, наскільки я зрозуміла, значить і ці кошти пішли 2 мільйона на групи продовженого дня. Якщо це платні послуги, то це зовсім інший йде спецрахунок, де оплата проводиться за спецрахунок. Прорахунки, є цифри, прорахунків я не бачила. Тому якщо потрібно подивитися прорахунки, ми з вами сядемо і подивимося також і прорахунки. Поясніть, будь ласка, додаткова освітня послуга. Я до пані Світлани звертаюся, міський департамент. Що таке додаткова освітня послуга? Це консультації. Це надання консультацій з різних предметів. От в мене дітям. Дитина відвідує другий, одна дитина так. Школу, а друга третій клас. Так. Яка додаткова освітня послуга їм надається? Розшифруйте мені, будь ласка. У мене є договір так. Про надання додаткової освітньої послуги. Ну в договорі не вказано, розумієте? Яка саме? От я хочу знати, яка під час надання додаткової сума стоїть 450 гривень. За під час що? Додаткової освітньої послуги вчитель може надати вашій дитині консультації з того матеріалу, який, можливо, їй потрібно допрацювати. Тобто це домашнє завдання, вивчити. Це ГПД. Ну, не обов'язково домашнє завдання. Це може навіть це може розширити матеріал. Саме настоящим. Тому що ми продльонку називаємо додаткову освітню послугу. Ми раз написали заяву, і сьогодні нас заставляють батьків переписувати заяви. Не додаткова освітня послуга, прошу надати моїй дитині, а послугу за освітнім напрямком. Ну, що ви перекручуєте масло масляне? Продльонка є продльонка. І як її не назви? Додаткова освітня чи за освітнім напрямком? Це є продльонка. І не треба, знаєте, видумувати, вигадувати, перетрушувати всю освіту. От. Займайтеся своїми справами, закладіть ці кошти в бюджет, обтяжуйте цих батьків, це не такі мільйони. Хто відповідальний за ці рішення? Чому така ситуація? Я погоджуюся з Валентиною Миколаївною, ми це питання вивчимо вже в новому законодавчому полі, з новим законом України про освіту, і зможемо вирішити ряд питань. А хто тепер вам заважав вивчити це питання після Державної інспекції навчальних закладів? І, до речі, в кінці цієї довідки написано, що до 15-го ми зробили. До 15
вересня. Так. В ДІНС ви обласний департамент освіти так. мав поінформувати. От мене питання до обласного управління освіти. Ви перевірили? Так, заступник директора департаменту, директор департаменту безпосередньо працювали із департаментом освіти і науки міста Хмельницького. І щодо тих заходів, які були заплановані і потрібно було виконати, чи виконані, перевірено. І на рахунок груп продовженого дня, які не повинні функціонувати на платній основі у місті Хмельницькому, було вказано, і тому їх не організували. І інформацію подали, що організували як додаткові освітні послуги. Пояснюю, це платні послуги, які надаються навчальним закладом понад державні плани і навчальні плани, які є в відповідному навчальному закладі. Вони можуть бути у вигляді гуртка, у вигляді консультації, у вигляді факультативу, і навіть можуть надаватися платні послуги як заходи, які можуть надаватися позаурочний тільки час. І в зв'язку із тим, що були звернення у департамент освіти і науки міста Хмельницького, пішов на таку, ну, не зовсім правильний крок, що організували додаткові освітні послуги. Я це і також говорили. Так. Це фінансові зловживання в крупних масштабах. Те, що в документах, які потрібно подивитися, чи правильно вони оформлені, дійсно, і договір ваш, і все то необхідно, і звернення як до департаменту освіти безпосередньо вас... Я вже звернулась. Так. Ми ж, наша організація вже звернулася до департаменту освіти, розписала дане питання, що не виконується постанова Кабінету міністрів, зазначили і просили вжити негайних термінових. Є наше звернення в міському управлінні? Так. Є. Тепер, тому що ми я думаю, що є. Якщо я звертаюся до міського, що вдати до департаменту освіти і науки області, і ми будемо також розглядати зазначене питання, де буде... Ми інформуємо пана Миколаєва, який нібито не знає про те, що з батьків збираються кошти. От у мене є питання до міського департаменту. От, скажіть, будь ласка, 4 вересня, так? Немає кошторису. Ви складаєте договір про надання послуг. Відповідно до вимог цивільного законодавства, до договору про послуги обов'язково повинно додаватись, що кошторис. Розрахунки, так. Кошторису немає. На сьогоднішній день ще не всі школи зробили кошторис. Немає, яка послуга надається. Тут не написано, яка послуга. Просто послуга. От. Значить, немає, яка послуга. Кошторис. От. Немає режиму роботи, але є вартість 450. Виникає питання, немає кошторису. Звідки взяла ця вартість 450 гривень? Дякую, пане Євген. І тим більше, я вибачаюсь, тим більше директор 8-ї школи каже, що одним 280, а другим 450. Ну, він пояснив тому, що 280 і 450 від доповнюваності груп залежать. Тому що там 39, і якщо буде, я вказала, до 20, зрозуміло, в два рази буде дешевше. Ну, але просто логічно я хочу зауважити, якщо... що пане... виховати, я вибачаюсь, хвилиночку, я хочу зауважити перше, що вихователь – це 9 розряд. Так. От. А не вчитель. Там буде вчитель вищої категорії, то ми будемо йому платити як вищий вчитель. Йому повинні платити як вихователю по 9 розряду. Це перше. А по-друге, в мене є питання, як до обласного департаменту, так і до міського. А куди подівалась варіативна складова? Ну, варіативна складова, якщо не група продовженого ще дня. Ще в нас також є на зв'язку глядач. Давайте почуємо ще його питання. До речі. Ви в ефірі, чуємо вас. Алло. Доброго дня. Доброго вечора усім. Таке питання. Діти учасників АТО на групи продовженого дня. Це перше запитання. І друге запитання. Мене цікавить вартість групи продовженого дня. Яким чином вона взагалі утверджується і затверджується? Адже зрозуміло, що мінімальна сьогодні заробітна плата 2500, якщо дві дитини по 450, 900 гривень. Ну це нереально, ви це самі розумієте. Чи взагалі можуть ці суми переглядатися? І яким чином вони взагалі приймаються? Добре, дякую вам. Дякуємо. Повторіть, будь ласка, ще перше питання. Алло? Чи мають діти учасників АТО пільги? Дякую. На групу продовженого дня. Почули ваше питання. Бо це дуже важко на сьогоднішній день, щоб це показати і знати. Дякую. Прошу.
Так, вони можуть написати заяву саме на бюджетну групу продовженого дня і звернутися до керівника навчального закладу, і керівник має піти на зустріч, звичайно, так. Можна там коментар, що таке бюджетна група продовженого дня? У мене діти в минулому році відвідували бюджетну групу продовженого дня. Так. Це зганяються діти з 1 по 4 клас в одну групу. І це просто вихователь дивиться, щоб хтось з вікна не стрибнув, чи по сходах не збіг, і тако їх тримає. Діти не відпочивають, згідно положення про групу продовженого дня, яка вона має бути. Діти не виконують домашнього завдання, ні про які гуртки мови не йдеться. Це жах. Що таке група продовженого дня бюджетна? Подивіться, зробіть комісію і обійдіть, якщо ви не знаєте, якщо до вас це не доходить, до освіти. Дякую, міста. Пані Ольга, прошу без емоцій, але питання виникає логічно. Якщо група продовженого дня не існує бюджетно, так, є платна група, і людина сплачує по договору гроші, вона має знати, що отримує за ці кошти, які послуги там вона і її дитина. Чому немає оцього розписаних послуг по часу? Можливо, там різні викладачі. Як це має бути? Батьки можуть поспілкуватися з цим вчителем, поспілкуватися з керівництвом навчального закладу, визначити, що для них потрібно. Ми всі відкриті люди, і ми можемо йти на зустріч один одному. Тому потрібно прийти в навчальний заклад і сказати, я хочу, щоб моя дитина навчилася танцювати. Чи можете ви мені надати таку послугу? Якщо є 15 дітей, які хочуть навчитися танцювати, відкривається гурток хореографічний, і діти можуть такі послуги отримувати. Добре, ми маємо зараз дискусійне важке питання з приводу груп продовженого дня. Давайте все ж таки розберемося в ситуації, що зараз мають зробити освітяни, що мають зробити батьки, щоб ми вирішили цю дискусію. Яка комунікація має бути? Можливо, треба залучити також владні органи до неї. Яка ваша думка? Якщо, як я і говорила, перше, що ми почнемо з понеділка працювати спільно з департаментом освіти і науки міста Хмельницького, оскільки дійсно сьогодні, і дивлячись на документи, які я бачу безпосередньо, і кошториси, і договори, які він є, з порушенням складений керівникам навчальних закладів, це є правда. І потрібно вивчити питання. Якщо це дійсно освітня послуга, то вона платна освітня послуга, то вона має за годину оплата праці проводитися, а не як вихователю, а як вчителю. І тому вона набагато є дорожчою. І її має бути, якщо це надається, якщо гурток, факультатив, це є програма, за якою має працювати понад норму, яку я вже говорила, понад державні стандарти. І вона може надаватися на платній основі. І тому дійсно може бути і гурток, і факультатив, і консультація, і перелік має бути цих платних послуг обов'язково у договорі вказаний, що саме буде надаватися. З такої по таку годину буде консультація, з такої по годину буде факультатив, а з такої по годину буде гурток. І дитина не буде виконувати домашнє завдання, дитина не буде йти на прогулянку, так як по режиму групи продовженого дня, а вона має ось ці з перервами, відповідно, через певний період працювати в зазначених на платних послугах. І мама має знати, що на таку годину пішла дитина на консультацію з такого предмету, на таку годину пішла на такі, а якщо ще є і заходи, що це заплановані, це може бути і захід, але захід може даватися там раз в місяць, раз в дві неділі, якщо це батьки погодилися на такі, щоб діти перебували в навчальному закладі, поки вони знаходяться на роботі, не можуть їх забрати. Це от одне, ми маємо відрізнити, що це є оці освітні платні послуги. Якщо це буде дійсно група продовженого дня, якщо вона є бюджетна і вона є повна, то вона має працювати 6 годин. Якщо вона є неповною, то вона має працювати визначену кількість годин, скільки ці має бути годин. 3-4 години і також має бути затверджений режим відповідно на 3-4 години. Такі групи функціонують в нас в районах саме з неповні, як я вже наголошувала. Тому
Якщо буде з 1 жовтня, і ми будемо працювати, і це буде визначено, що це платні послуги, і будуть освітні на погоджуватися батьки, значить вони будуть як платні послуги функціонувати. Якщо це буде дозволено, так як згідно нового закону про освіту, і можна буде групу продовженого дня, і засновник це визначить, і за рахунок батьківської плати, і батьки будуть погоджувати, то й піде і на платну послугу. Дякую, пані Валентина. Пані Світлана, дуже коротко. Як, чи можуть громадські активісти і батьки комунікувати з освітою? Звичайно, можуть. Вони можуть приходити до нас, спілкуватися, можуть впливати, пишучи от такі звернення, можливо, до нас. Ми надаємо відповідь. Дякую. І тепер, пані Ольго, пане Євген, з вашої сторони, як ви бачите вирішення цієї ситуації і чи будемо вибудовувати ланцюжок співпраці? Ну, я вважаю, що закон є, його треба виконувати. І за рахунок місцевого бюджету організувати групи продовженого дня, не обтяжувати батьків до кінця. Якщо є постанова, в якій чітко зазначено, що групи продовженого дня функціонують за рахунок відповідних бюджетів, то чому вони функціонують за рахунок коштів батьків? Питання. Чому? І ви називаєте це додаткова освітня послуга. Це ніяка не додаткова освітня послуга, це просто так собі придумали для гарного, знаєте, списання коштів. Це не додаткова освітня. Мої діти двоє ходять на звичайну продльонку, короткотривала. У мене лежить книжка в сумці, книжечка, короткотривала група продовженого дня. Яка додаткова освітня послуга? Про що ми говоримо, шановні? Про що я вам і сказала, да. Що все прийнято, зроблені документи. І це було відомо ще в березні місяці цього року. І це питання стояло в нас під контролем. І департамент освіти чудово знав, що ми це питання піднімемо. Так як я входжу ще в громадську раду при департаменті освіти, я Миколаю в очі казала, якби ви мали совість, ви вже звідси пішли. Ну, не можна так ігнорувати батьків, людей, освітян, тому що зараз під ударом стоять директора шкіл. Директора шкіл, які заключають оці договори. А в них є наказ. Є наказ від 6 квітня 2017 року про перелік платних послуг. ГПД тут нема. Нема тут ГПД, розумієте? Не може бути. Не може бути. Да, їх немає. Але згідно цього наказу, ну, так собі орієнтовно заключають оці договори. Платні послуги. Так що зробіть трошки перетрубацію в себе там в департаменті, поставте крапочки якісь там і якісь зрозумійте, зробіть висновки, що люди мовчати не будуть, тому що це обдіраловка. Це просто обдіраловка. Саме настояще. І ніякі це не додаткові освітні послуги. Це настояща продльонка. Просто дякую продльонка. За вашу, ну, пане, я хочу сказати, кілька слів. Я хочу сказати, по-перше, які консультації, які факультативи можуть бути для учнів першого класу? Які не вміє ще читати, не вміє писати. Про що ми кажемо? Які можна ще їм надати освітні послуги, я вибачаюсь, першому класу? Вот. Це перше. По-друге, я хочу сказати, у нас ми будуємо правову державу. Важко, але будуємо правову державу. І повинні, міська влада повинна дотримуватися законів і нормативних документів нашої держави, які обов'язкові для виконання. А тому я бачу вихід з цієї ситуації, який провести можна позачергову сесію, це зібрати 60 чоловік, це не дуже важко. Провести позачергову сесію, розглянути це питання, кошти знайдуть, є резервний фонд, знайдуть кошти і зробити так, як вимагає цього закон. Все. От ще у нас йде пряма трансляція на Фейсбуку, і батьки задають питання, що в їхніх школах в одну групу збирають дітей, які сплачують за групу продовженого дня, за додаткову освітню послугу, і ті, які не сплачують. Таке може бути? Чи це законно, чи ні? Ні, неправильно. Тому ще одна інформація для того, щоб знайти для неї рішення, адже в нас... Питають, мені режисер просто передає, що вартість харчування також завжди різна. Від чого вона залежить? Щоб ми вже коротко відповіли нашим онлайн. Різна у навчальному закладі чи у різних навчальних закладах? В залежності від того, яке меню. Тобто це вже кожна школа вибирає там. Так, воно... Але якщо йде краще виконання норм харчування, то й буде дорожче. А яка варіація може бути в ціні? Ну, по різниці між школами? Ну, в залежності від того, як бюджетні кошти є виділені. Але якщо це батьківські кошти, то якщо є меню, ну, є так, як і виходять десь в межах
15, 13, 14, від 10 до 15 гривень. В залежності від того, якщо буде краще якість харчування, виконання норм харчування, воно й буде й дорожче. Якщо не буде виконання норм харчування, де буде менше риби, менше м'яса, інших продуктів, воно буде дешевше. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, хто сьогодні був у нашій студії. У нас сьогодні у гостях Світлана Губай, заступник директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради, Валентина Блажиєвська, заступник начальника управління Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації, Ольга Яневич-Федишина, голова громадської організації «Батьківська ініціатива міста Хмельницького» та юрист Євген Білоусов. Дякую сьогодні за таку розмову, дякую нашим телеглядачам за увагу. Основні питання ми підняли. Співпрацю і комунікацію, я думаю, налагодили. Отож, ми будемо і далі спілкуватись за розвитком цієї теми і тримати вас у курсі подій. А на сьогодні все. До наступних зустрічей в ефірі.